У міськраді відбулося засідання організаційного комітету, на якому обговорювали заходи з нагоди 200-річчя від дня народження Михайла Петренка, нашого земляка, поета, автора відомих пісень. Краєзнавці, представники громадських організацій та влади запропонували декілька заходів. Оголосити рік 2017 роком Михайла Петренка у Слов'янську. Для цього потрібно подання. Подання вже було. Але я підстрахувався, якщо треба, ось. Просимо оголосити 17-й рік роком Михайла Петренка у місті Слов'янську. І зразу друге тут же, з проханням теж виходимо, присвоїти міській центральній бібліотеці міста Слов'янська ім'я українського поета-земляка Михайла Миколаївича Петренка. Також члени оргкомітету запропонували провести всеукраїнську конференцію у Донбаському державному педагогічному університеті, влаштувати виставки, видати нову збірку поезії Михайла Петренка, провести тематичні заходи у дошкільних навчальних закладах. Крім того, була пропозиція влаштувати літературно-музичний вечір у школі мистецтв, присвячений поетові. Також підняли й питання встановлення пам'ятника Михайлу Петренка. Про це говорять вже декілька років, втім поки заклали тільки камінь біля центральної бібліотеки. Не вирішене питання з пам'ятником. Оце те, що ви оголосите роком Петренка, це отак у повітрі. Ну, оголосіть і все. Треба, щоб після 200-ліття залишився предметний знак поваги до цього поета. Обов'язково і вийти на рівень, хто там, чи Кириленко, Верховна Рада, чи куди. У 2012 році було оголошено відкритий архітектурний конкурс, втім до кінця не дотрималися процедури. На конкурс по пам'ятнику подали недостатньо проєктних матеріалів, але можна знову звернутися до обласного відділу культури для оголошення проведення цього конкурсу. Ми, якщо буде ініціатива громадськості, можемо звернутися до управління культури в область, а якщо нам замало масштабу обласного, то область. Тільки область, ми напряму не можемо в міністерство звертатися. Область може звернутися до міністерства, щоб оголосити всеукраїнський конкурс. Тож після обговорення залишилося ще більше запитань, тому представники оргкомітету, по-перше, вирішили зробити подання на ім'я мера і запропонувати наступний рік оголосити роком Михайла Петренка. По-друге, вже в січні провести громадське обговорення з приводу присвоєння центральній бібліотеці імені Михайла Петренка.